У нас це гольф 14-й рік, да? Взагалі 15-й. 15-й рік, да? Що ми будемо допрацьовувати? Ми будемо допрацьовувати мультимедійну систему з Mi Band 1 з екрану 5,6 дюймів, з навігацією він, але тут не було ні CarPlay, ні Android Auto. Будемо ставити отакий набір, трішки більший, трішки новіший. Що нам треба замінити? Нам треба замінити оцей блок керування, нам треба замінити оцю повністю панель, от вона інша. Ну і звісно екран от у нас вже лежить. І в нас міняється роз'єм, щоб працював CarPlay, Android Auto, підрізається. Все вже в блоці закодовано в новому попередньо, його тільки треба замінити. Міняємо ми його таким чином, спеціальними ключами. Повертаємо всі інтерфейси, USB кабель, антенна. Все по роз'єму, воно по кольору підходить. В принципі, доволі просто. Так, і блок у нас. Заїжджаємо, його заклацуємо на своє місце. Все стоїть. Єдина карта навігації не запрацює. А далі у нас йде знімання оцього модуля. Знімаємо ми для початку декорацію клімату. Таким чином. Є. Далі нам треба дістати отаким гачком оцю кишеньку. Вертикально вгору тягнемо. І тепер воно таким чином звідси виїжджає. Це для того, щоб ми могли змінити одразу USB роз'єм, який тут захований. Знімаємо AUX кабель. Ні. Так. От чому його замінити треба? Він у нас тут фіолетовий стоїть. А потрібен, щоб був зелений. От він у нас маленький. Має бути вдвічі більший стояти тут. Зелений. Тут ми все замінили роз'єм. Все стало на свої місця. Добре. Далі у нас іде оця частина. Вона дістається таким чином. Окремо від екрану, але для початку нам треба дістати цю кнопку, от навіть руками, і відстібнути роз'єми, щоб потім не було помилки по подушці безпеки. Так, і далі, завдяки тому, що кнопки немає, ми тепер можемо і рекомендовано діставати це все разом з дефлекторами. Навіть руками все виїжджає. Далі нам треба переставити звідси рамки. От воно повністю застібки повідключати. І все ставиться, нова рамка вже під новий екран. І така вона ширша. Обов'язково на рамку не забути переставити ці гумові накладочки, щоб не скрипіли всі панельки потім. Отак переставляється. І далі повертаємо ми сюди в цю нову рамку дефлектори. Воно все на отаких кріпленнях. От, заклацується фіксатор і тримається. Далі нам треба зняти екран, замінити. Знімається він знову ж нашими ключами. От тут треба вставити 4 ключі або скористатись гачком спеціальним. І наш екран дістається. Тут знімаємо роз'єми. Живлення, передача відеосигналу. Один екран, замість нього ставимо інший. Тепер у нас вже буде скляний, великий. Новий екран на своє місце стає отаким чином. Одним простим рухом. Далі повертаємо рамку. Так, і що ми маємо по результату? Більший екран тепер. Функції у нас, в принципі, ті ж. Навігація єдина на картку, треба нові карти записати навігаційні. У нас є функція тепер UpConnect. Підключаємо кабель. І от така штука у нас з'являється. Android Auto або Apple CarPlay, якщо iOS використовуєте. Все з екрану, тепер навігація, музика. Гальмує через те, що я записую відео на цей телефон, і він же підключений до мультимедіа. Ну, але отак все буде виглядати тепер. От можна відкрити навігацію, кудись поїхати по ній з телефону, по інтернету, актуально, затори, все буде показувати.